Велике будівництво 1 березня стартує всеукраїнська урядова програма під такою назвою. Протягом року чиновники обіцяють, за їхніми словами, зшити країну. Але подекуди у регіонах скептично ставляться до таких планів. Чому? Дивіться далі. Більше 100 тисяч об'єктів по всій країні. Реконструкція чи будівництво шкіл, дитсадків, стадіонів. Водночас відновлення доріг на програму «Велике будівництво» уряд обіцяє більше 100 мільярдів гривень. Цього тижня керівники областей подали до Кабміну пропозиції, які саме магістралі будувати та які об'єкти. Щоб важливо, щоб дороги вели до, в тому числі, соціально важливих об'єктів, до опорних шкіл, до лікарень інтенсивного лікування, фактично, щоб вони з'єднували пріоритетні об'єкти для розвитку. Це діти Великоплосківської громади на Одещині. А це шкільний автобус, який звозить їх із сіл на заняття. І сьогодні він знову зламався. А все через стан дороги, що з'єднує Великоплоське з райцентром. Шлях у 25 кілометрів, суцільні ями. Возити дітей такою трасою небезпечно. Особливо, коли веземо на соревнування, там перекашується сильний автобус. Великий ризик возити дітей. А возити треба. Втім, до програми «Велике будівництво» ця дорога не потрапила. Таких прикладів дуже багато, кажуть в Одеській облраді. Все через те, що, готуючи перелік об'єктів, обладміністрація проігнорувала думку місцевих депутатів. Саме тому Великоплоське залишається ізольованим від країни, а його жителі навіть за продуктами вимушені їздити до Придністров'я, адже село межує з Молдовою. Люди вчаться в Тирасполі, отримують медицинське обслуживание в Тирасполе, получают работу в Тирасполе, и, соответственно, это и становится второй родиной. Они даже тираспольское телевидение смотрят. Это говорит о том, что люди, которые выбирают части великого будівництва, просто плохо знают проблемы района. Они просто не слышат людей. Администрация работает почему-то та, которая прийшла з командою ЗЕ абсолютно віддільно від депутатів. Вона не координує і достраює ті об'єкти, які вона вважає потрібним, мабуть, по якимось бізнес-інтересам. До того ж, депутати сумніваються, що навіть заплановані роботи будуть виконані. Пояснюють, в облдержадміністрації немає злагодженої команди, відсутні професіонали, які зможуть проконтролювати будівництво. А крім того, одеських можновладців регулярно викривають у корупції. Ну, яке, хлопці, велике будівництво? Ну, о чому ви говорите? Ви вначалі хоча б сформируєте команду компетентних професіональних руководителів. У нових «Слуг народу» команди нету. Хто буде це реалізовувати? Ви вначалі навчитесь осваювати, використовувати по назначенню ті гроші, які вам предусмотрені, контролювати, щоб їх не розхищали по дорозі, щоб роботи реалізовувались, а потім вже розказуйте про нове «С-300». У Великоплоському сподіваються, влада зверне увагу на проблемну дорогу. Є звернення автоперевізників, що припинять сполучення перевозки Одеса-Великоплоська в зв'язку з тим, що дорога не проїзна. Програма «Велике будівництво» в Україні стартує 1 березня. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.